Слава Ісусу Христу! Переживаємо урочистість святих апостолів Петра і Павла. Послухаємо Євангелія на сьогодні. У той час, прийшовши в околиці Кесарії Филиппової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли, одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію, або за одного з пророків, каже їм Ісус. А ви, мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав, «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрила, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Слово Господнє, слава тобі, Христе. Так легко говорити за інших, тому що сьогодні учні відповідають, що одні вважають Ісуса Христа за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, інші за Єремію. Але Ісус Христос говорить, я це все знаю, я це все чув. А ви конкретно за кого мене вважаєте? І говорить святий апостол Павло, ти є Христос, Син Бога Живого. Ким для мене є Ісус Христос? Не вистачить знати історію, не вистачить навіть читати Святе Писання, але ким особисто в моєму житті є Ісус Христос? Тому що маємо від цієї відповіді залежить цілковито моє життя. Бо Бог прагне, щоб ми цілковито довірилися Йому, щоб ми не раз залишили свої плани, щоб дозволили, щоб Господь перемінював наше життя, переживаючи урочистість святого Петра і Павла. Господь говорить до кожного з нас, я знаю, що ти не раз відчуваєшся, що ти є маленький, що ти є ніхто, що ти є ніким, але це насправді не так, бадьорся, бо я тебе вибираю. Святий апостол Павло навіть молився, Господи, відійди від мене, бо я не можу. А Ісус Христос йому говорить, не бійся, вистачить тобі моєї благодаті. Це саме святий Петро. Святий Петро був простим рибалкою, а стає скелею. Скелею, на котрій Ісус Христос будує свою церкву. Але так важливо, щоб ми не будували на самих собі, щоб ми будували так насправді на Ісусі Христі, на тому, бо Він насправді нас вибирає. Ким для мене є Ісус Христос? Зараз, тут конкретно в цю хвилину, не завтра, не післязавтра. Ким для мене є Ісус Христос в цю хвилину? Мені особливо подобається майстерність Рембрандта, тому що він своєю надзвичайною технікою світла показує прекрасні картини. І коли він намалював, написав картину святого Павла, це святий Павло є як світильник, він, мабуть, щось подібне, як він загорається, щоб світити. Але перш за все, щоб світити, святий Павло мусив впасти з коня. Цих три дні він очікує на те, що Господь вимагає від нього, що яка його далі місія. І він стає маленьким для того, щоб бути великим в Божих очах. Кардинал Мартіні говорив досить часто, що християнами стають поволі. Ми так часто хочемо стати відразу великими. Великим можемо стати лише тоді, коли приймемо постать святого Павла або святого Петра. Бог поволі прагне діяти в наших серцях. Святий апостол Петро і Павло вчать нас цілковито довірятися Богові, тому що Господь прагне з нас творити щось прекрасне. Тому на закінчення хочу прочитати діалог Мікеланджело з однією особою. І ця особа запитує Мікеланджело, як ви досягаєте того, що оці безформні брили перетворюються на такі витончені скульптури? Здається, одне, чого їм бракує, це голосу. Мікеланджело відповідає, я не роблю нічого, тільки відкидаю зайві шматки. Як це? Можете пояснити? Перш за все, я йду в камінярні Караре і там вишукую брилу мармуру. Дуже ретельно оглядаю кожну з них, аж поки не побачу, в котрій з них перебуває Мойсей, П'єта чи Давид. Скульптура вже там, всередині брили, а я ж просто беру молоток та долото і прибираю зайве, аж поки не з'явиться той образ, який я побачив там від самого початку. Тобто скульптура вже є всередині? Так, вона була там від самого початку. Можливо, також і нам потрібно довіритися Богові, щоб Господь забрав усе зайве, бо кожен з нас має те, що маємо відкинути, те, що нам перешкоджує, насправді, щоб ми могли служити, щоб ми могли довірити Богові, так, як святий Петро і так, як святий Павло.
коли я немічний, тоді я міцний, говорить святий Павло. Стати малим – це є школа святого Петра і Павла. Хтось малий в очах Божих може стати великим. Потрібно лише навчитися довіряти Богові, щоб Він нас вів. Ми так насправді маємо навчитися бути малим, і тоді Господь почне творити в нас великі речі. Якщо хочемо бути великі, перш за все, маємо навчитися ставати маленькими.